Це серверна кімната історичного факультету, яка зараз слугує складом. Тут зберігають тканину, основу та маскувальні сітки. Першокурсники виносять 4 завершені маскувальні сітки, щоб передати їх на схід. Другокурсник Роман Влох телефонує до товариша військовослужбовця, з яким разом навчались, щоб повідомити. Його прохання студенти виконали. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Там дуже поганий зв'язок. Фактично дозвонитися майже неможливо. Хіба потрібно списуватися, і то не факт, тому що постійне якесь виконання завдань, воно не передбачає якогось спілкування. Там служить мій друг, якого я знав ще зрештою до факультету, він вчився у нас, але потім він прийняв рішення, що йому потрібно піти на фронт і якось захищати свою країну. Він служить в доволі специфічному роді військ, я не можу називати його прізвище. Юра зателефонував і сказав, що їм потрібні сітки, тому що в них зрештою вже закінчились, та й вони там доволі необхідні. Одну з маскувальних сіток плів першокурсник Сергій Петришин разом із одногрупниками. За його словами, під час навчання хлопець долучився до виготовлення 20 сіток. Її площа 30-35 метрів квадратних. Важить вона до 20 кілограм. Її в основному плетуть студенти на один квадрат по двоє студентів. Плетемо ми її в основному 6 годин. Це виходить за один день. Так виглядатиме військова техніка на сході під маскувальною сіткою. Також маскуватимуть снайперські позиції та пункти спостереження, каже Володимир Кіцак. За його словами, колірна гамма полотна залежить від сезону. Ці сітки студенти виготовили з тканин природних відтінків – зелених, сірих, коричневих, пісочного кольору та кольору випаленої трави. От за нами, скажімо так, спроба чи реалізація маскування, джип накритий сіткою. Значить, стандартний розмір сітки 4×8 метри, як бачите, на джипі забагато, а на БТР чи БРДМ якраз більш-менш вистачає. Якщо ми хочемо БТР накрити так, щоб він виглядав як горбик, то треба класти відповідно 2 сітки. Так ось, сітка основа шовку на один такий власне комплект коштує 200 гривень. Ось, сітку я купляю за свої гроші. У 2020 році для військовослужбовців відправили більше 20 маскувальних сіток, розповів Володимир Кіцак. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.